Stop Russian aggression! Stop Russian aggression! Ми нікого не трогаємо. І хай нас ніхто не трогає. Слава Україні! Слава! Russian people, wake up! Open your eyes! We are the same people. Look at your leader. He has problem issues with his mental health. He's hate Ukrainians. اليوم الصبح وعينا على تليفون من قرايبنا من اوكرانيا عم يدقوا لنا يقولوا لنا انه روسيا عم تقصف مش بس شرق اوكرانيا، عم تقصف كل المدن الاوكرانيه. اكيد خبر كان مش كثير مفاجئ، لانه صراحه فينا نتوقع شو ما كان من دوله مثل روسيا وخاصه بالنظام اللي هي فيها ديكتاتور 100%. بيتو це все цей гніт від президента. А це те, що він говорить: люди, прокиньтеся. Хіба можна слухати Україну, создав Ленін? Як таке можна? Хіба нормальна, здравомисляща людина може таке говорити? Хіба можна його слухати? Він агресор. В його планах захопити весь світ. Україна – це перший крок до його захоплення. Будьте обережні. Я говорю це всім. Це не тільки українські землі. Наступним кроком буде Польща. Там спасибо. Всі землі наші.